Не залишать сам на сам з бідою. Кіровоградщина готова надати прихистом жителям Херсонщини, в яких затопили домівки через підрив дамби на Каховський ГЕС. Про це в відеозверненні повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Для прийому херсонців в області за потреби розгорнуть більше 5 тисяч місць. Евакуація здійснюватиметься в громади Голованівського району. Людей забезпечать безкоштовним житлом, харчуванням та медичною допомогою. Ми вже маємо інформацію від низки міжнародних благодійних фондів і організацій відносно готовності допомогти як матеріально, набори засобів гігієни, медицини, так і грошової, служби ДСНС, поліції, райдержадміністрації, голови громад готові приймати і розміщувати жителів Херсонщини. Першу хвилю евакуйованих з Бериславського району прийме Завалівська громада.